Ця навігація у застосунку налаштована так, що людина відштовхується від країни, розповідає його автор Владислав Химич. Спочатку людина якби обирає країну, да, до прикладу, там саме популярна в нас це Польща. Людина обирає Польщу, вона тут бачить одразу центр допомоги, житло і робота. Волонтери також включені в цей список є. І що саме головне, так людина, коли по приїзду, вона ну пошукає, де їй розміститися. До прикладу, вона обирає там, хоче подивитися всі. Є житло в Злотові. Ми бачимо, що типу є тип, є вид. Що головне, типу, багато поляків насправді дають житло українцям безкоштовно, також і опис. І саме класне, що ми тут придумали, це додати карту. Тому що якщо людина приїжджає на нове місто, йому не зрозуміло, типу, куди їхати, він одразу може здаткою позвонити і, в принципі, прокласти собі маршрут, який буде ну навігатором для нього. У застосунку, каже Владислав, є три основні розділи: робота, центри для біженців та житло. Робота також, типу, ми стараємося, команда, збирати всі дані з компаній, які перевірені, або з офіційних джерел, які викладаються на, ну, на міжнародних сайтах, типу, з роботи, де є підтвердження, типу, компанії по документальній основі. Вона може звідси так само, як зателефонувати, так само може перейти до них на сайт і прочитати вакансію більш детальніше. Можна отримати у застосунку і консультаційну медичну допомогу. Її надають 200 лікарів, розповідає розробник. Це лікарі-волонтери, які в Україні типу надають свої послуги для українців безкоштовно. Можна отримати допомогу онлайн, одразу звідси також можна знайти лікаря за фахом, який типу потрібно людині. Ми тут бачимо, що тут більше 50 фахів різних. І будь-яка людина може знайти там від сімейного лікаря, умовно, там до кардіолога чи інфекціоніста. Також є розділ «Підтримка». Долучитись до проекту може будь-яка людина, яка хоче допомогти, знає якісь місця, локації, де наші люди можуть отримати допомогу. Владислав Химич каже, волонтерством займається з перших днів війни. Ідея створення застосунку виникла відтоді, як українці почали покидати свої домівки і переїздити до інших міст чи країн. Прийшла в голову ідея зробити їм додаток, тому що було дуже багато на старті інформації, яка була масово розкидана по безлічі ресурсів. І от саме тоді прийшла ідея, типу, зробити якусь одну версію, де людина могла би знайти і, типу, ну, найголовніше, да, напевно, житло, роботу і медичну допомогу. Це не то, що на нашу думку, ми подумали, що нам буде найбільш пріоритетніше, як показати в цьому додатку. Тоді ми поспілкувалися з командою, є такий проект My My Cars, от з командою поспілкувалися, вони їм вдячні, що вони взяли на свою сторону маркетинг і оновлення інформації, постійний контроль і оновлення інформації, і маркетингову сторону, типу, що люди ну, дійсно знали про цей додаток. За словами Владислава Химича, після оновлення додатку його користувачі матимуть доступ до інформації щодо освітніх порталів та здобуття нової освіти. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.